Педагогиня Ганна Маринченко розпочала пошук інформації про Геральдику в 2015 році. Тоді, каже, в її робочому навантаженні з'явилася відповідна дисципліна і викликала багато запитань. З'ясувалося, що переважна більшість видань, вони є всі російськомовні, і переважно ще до радянського періоду і радянського періоду, але радянського періоду вони вважалися більше антигеральдики стосувалися, тому що це була не геральдика, а якраз порушення всіх правил геральдики. Жінка знайшла інформацію про Українське геральдичне товариство. Із часом в її колекції з'явилися десятки реєстрів. Розповідає, герб – історичний код населеного пункту, відображення його традицій – символ неповторності і статусності. Ми бачимо герб міста Південноукраїнське, який мають перейменувати. Якраз ображено і річку Гіпаніс, і створено, дотримано те, чим займається місто – це створення атому. В цілому від створення проєкту до його реалізації може вийти час від одного тижня до місяця, а може навіть більше. 2014 рік став переломним для української геральдики, каже педагогиня. Почали зникати із затверджених гербів населених пунктів Миколаївщини присутність саме Російської імперії на цих територіях. Зокрема, внесено зміни до гербів Вознесенська, до герба Очакова, де вже було знято з гербового зображення двоголового орла. Процес триває. Жінка говорить, опрацювання гербів практикує на парах зі студентами. Так, звичайне захоплення переросло в справу життя для одного з випускників вишу Віктора Дробного. Спільно з іншими геральдистами розробили 9 гербів. До процесу, каже, долучались навіть школярі. По адміністративно-територіальному діленню 16-го року не існувало такого району, де б усі села мали свій герб. В цьому є ряд об'єктивних і суб'єктивних причин, але більшість свої тому, що це потрібно розробляти з нуля. Раніше символіки тут не існувало, і частина населених пунктів мала сугубо сільськогосподарську специфікацію. Геральдист Ігор Янушкевич говорить, більшість гербів на Миколаївщині розроблені і затверджені вже в 21 столітті. Спочатку 2000-х отримали символіку майже всі населені пункти колишніх Врадіївського та Кривоозерського районів. Водночас наголошує на одній з колізій. В статуті деяких громад є обмеження. Наприклад, Арбузинка, територіальна громада, селищна територіальна громада. Арбузинка має право на герб, а всі села, що в які входять, не мають. Це абсурд. Воно йде в розріз з тим статтею, з законом про місцеве самоврядування. Через відсутність єдиного державного реєстру та уповноваженого органу, який би займався геральдикою, деякі герби створювались наприкінці минулого століття з порушенням композиційних та колористичних норм, каже Ігор Янушкевич. Зокрема, сіл Себина та Лиса Гора. Вийшов указ президента України, ще тоді був Кучма, про те, що перед затвердженням гербів малюнок проєкту має обов'язково пройти геральдичну експертизу. Чоловік каже, в сусідній Одещині при облраді є геральдична колегія, яка отримає від місцевих рад інформацію про затверджену місцеву символіку та бере участь у коригуванні гербів. На Миколаївщині ці процеси не запущені. Сподівається, що проблему вдасться вирішити найближчим часом. Адже символіка – це не просто прояв самовизначення, але й потужна зброя протистояння російській пропаганді, кажуть геральдисти. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.